Всім привіт, друзі! Ви на каналі «Ми в Канаді», мене звати Олена, і сьогоднішнє наше відео буде для мене таким довгоочікуваним, тому що, можливо, хтось помітив, що ми дуже довго не виходили, так би званий прямий ефір, тому що останнім часом дуже багато якихось подій, якихось справ, і просто не вистачає фізично часу на те, щоб навіть сісти записати якесь відео. Тому, можливо, ви помітили, що останнім часом всі відео в нас були такого типу закупівель Костко, Фрістон, тому що це основні два таких місця, де ми робимо наші всі такі закупки. Тому сьогодні я вирішила все-таки знайти час і записати таке невеличке відео, тема якого буде, чи варто їхати взимку. Тому що небагато, але все-таки люди пишуть, питають, чи варто їхати зараз, як взагалі в Канаді взимку, які можуть бути складнощі, чим це буде відрізнятися, наприклад, якщо їхати влітку і взимку, які, на які нюанси треба звернути увагу. Тому я хочу розповісти так стисло, на що, мені здається, треба звернути увагу, тому що хто в курсі, ми приїхали до Канади рівно рік тому, ми приїхали у грудні 2021 року, ще до початку війни, ми емігрували за провінційну програму Альберти. Тому я вважаю, що наш досвід комусь може бути корисним. Якщо так, то підписуйтесь, ставте лайки і давайте починати. Отже, перше, на що, звісно, треба звернути увагу, це, я думаю, дуже зрозуміло, це те, що взимку тут дійсно холодно. Підкреслюю, ми живемо в Калгарі, це провінція Альберта. І, звісно, що тут буде в середньому трохи холодніше, ніж, наприклад, в Онтаріо або в Британській Колумбії. Тому що ми знаємо, там більш вологий клімат, більш тепліші, особливо взимку. А ось якщо брати такі центральні провінції, як Саскачеван, Манітоба, Альберта, то тут все-таки взимку буде холодніше. І якщо, наприклад, порівнювати з минулим роком, так само з зараз з нашим часом, то ми бачимо, що, в принципі, зима може дійсно наступити вже десь в жовтні. Цього року осінь була більш тепла, але, в принципі, всі кажуть, що жовтень, листопад – це вже може бути саме настояща зима. І коли ви їдете сюди, ви маєте розуміти, що, звісно, зима вона може бути не лише 3 місяці, а ми так ось згадували, і можна сказати, що вона простягається майже до квітня. Звісно, що в квітні не буде мінус 25, як зараз, але в цілому в квітні ще досить холодно. Звісно, що рік на рік не приходиться, але в цілому так, ви маєте розуміти, що якщо їдете до Канади в такі провінції центральні, клімат буде досить холодний, досить повітряний, і ось такі перепади температури, які особливо вони характерні для Калгарі, тому що тут притаманно це вітер Шинук. Я вибачаюсь, тому що в мене трохи з горлом зараз проблем. Тому ви маєте бути готовими до того, що погода, вона дуже непередбачувана. Зазвичай люди дуже часто перевіряють всі ці прогнози. Особливо я повторювалася вже, коли відправляють дітей до школи чи на якісь там екскурсії. Тому що зранку може бути. Це як стосується не лише зими, а й весни, літа, тобто будь-якої пори року. Зранку може бути одна температура, в день може бути до 15-20 градусів різниця. Тобто зранку може бути мінус 10, в день може бути 0. І це стосується, повторю, кожної пори року. Тому обов'язково звертайте на це увагу. І якщо ви розумієте, що ви їдете до Канади, ви маєте віддавати собі, бути готовим до того, що тут дійсно буде холодно. Але підкреслюю, що цей холод, він не так сприймається, як, наприклад, в Україні. Тому що, знову ж таки, підкреслюю, для Калгарі клімат сухий. І якщо, наприклад, вдома в Україні там 0 або там, мінус 2 і дуже волога повітря, тобто воно, звичайно, дуже сприймається набагато холодніше, набагато якось, ну, наприклад, для мене це було важче переносити таку вологість холодну, аніж, наприклад, тут. Тому що тут може бути мінус 10, мінус 15, але якщо це безвітряно, якщо це сухо, то цей клімат, він взагалі сприймається набагато легше і не відчувається так холодно і так вітряно, як, наприклад, навіть мінус там 2-3, але при вологість, при високій вологості. Тому звертайте на це увагу. В принципі, нічого, як, наприклад, для мене такого жахливого нема, щоб приїхати взимку до Канади, приїхати саме зараз, наприклад, аніж там чекати на квітень або травень. Звісно, якщо у вас якісь є свої на це якісь думки, це ваше право, але якщо ви готові, наприклад,
перший тиждень або два походить пішки, або взяти Uber, якщо у вас дітки, ви, звісно, що будете до того готові, тому що пішки ходить всі ці документи, банки, сіни, якісь хелс-карти. Якщо ви, звісно, в перший же день не купите собі автомобіль, я думаю, що так швидко все-таки не вийде, то ви маєте просто бути готові морально до того, що ви будете реально ходити пішки. Так само ходили і ми. Ми зняли Airbnb на перший місяць. Звісно, що ми намагалися його знайти так, щоб воно було близько до сітрейнів, до якихось зупинок. Але, повторюсь, коли ти дивишся по карті, здається, що та, тут якісь 1.5 кілометри до сітрейна, це не дуже і далеко. По факту, коли ми приїжджаємо, бачимо, що ці 1.5 кілометри – це майже два. І це маленькі діти, нас їх ще двоє, і тобто один постійно на ручки проситься. Тобто, ну, я думаю, в кого дітки, ви розумієте. Тобто, всі якісь ці нюанси, якщо ви вже знімаєте Airbnb, ви прораховуєте, продумуєте наперед, тому що воно дуже-дуже дійсно в зимній період, це дуже накладає великі такі нюанси. І коли вам треба сьогодні піти туди, завтра піти туди, післязавтра ще кудись. Звісно, так, якщо у вас фінанси не обмежені, це вирішується просто якимось замовленням Uber. І це не, ну, взагалі не питання. Але коли, наприклад, фінанси трохи обмежені, то це все може вилітати в таку невеличку суму кожного дня. Тому що, кажу, Uber, він, звісно, що тут є, але це залежить від відстані. Ви можете перерахувати, підкреслю це. Можна підтягнути туди українську картку. Спочатку у нас не було ще канадських, звісно. Ми просто підключили його. У мене він ще був з України підключений. Ми користувалися не в Україні інколи. І всі проплати проходять, просто конвертуються автоматом. Наприклад, ваша українська картка, будь-яка MasterCard або Visa, і проблем зовсім нема. Тому, в принципі, все ці питання вирішуються. Якщо вже мінус 25, у вас діти, то, я думаю, пару разів взяти Uber – не проблема. Далі, з приводу житла. Ситуація, в принципі, не змінюється. Житло, дійсно, воно, ціни підросли. Все це почалося ще, мабуть, з літа. То, що раніше коштувало 1000-1500, зараз можете подивитись самі на Рентфастері, на маркетплейсі в Фейсбуці. Це в середньому ціна 1500-2000. Тобто раніше, якщо там якийсь дом або таунхаус можна було виняти в середньому, підкреслюю, там за 1500, то ближче до 2000. Зараз це 2-2,5 за якісь більш-менш такі, як я кажу, міняємий таунхаус. Звісно, що зверху дуже часто ви будете ще платити утиліти, тобто це ваші комунальні, тому що часто в квартирі воно входить, а в будинку або таунхаусі зазвичай це не входить. Але підкреслю, це така загальна картина. Тому, в принципі, ціни можуть бути різні, це 100-300 доларів зверху на утиліти. І ви маєте зрозуміти, що, в принципі, оцей період, коли ви живете на цьому орендованому житлі, там це Airbnb, чи якось фемелі вас прийняла, то, знову ж таки, коли ви дивитесь ці будинки, коли це літо, ви можете там ще піти пішки, чи на сітрейні почекати, чи на автобусі. Підкреслю, це автобусний транспорт тут дуже-дуже печальний. Тобто, в середньому я бачу, як по друзям моїм, то автобуси ходять там раз на півгодини, інколи раз на годину. Звісно, все залежить від вашого району. Але в цілому, якщо, наприклад, ви пропустили там на якоїсь одної пересадці якийсь момент, то наступний автобус, підкреслю, буде через півгодини. І знову ж таки, ці зимні нюанси. Якщо це літо або весна, це не проблема, там мінус плюс 15, почекати там півгодини, наприклад. Але якщо це зима, мінус 25, що зараз дуже нерідко, але якщо ви ще з дітьми чекаєте, то це все накладається нюанси. Тому, повторю, все це вирішується або якоюсь близькою розташуванням до сітрейна, або це вашими вільними коштами, тому що Uber, в принципі, замовити не проблема з будь-якої точки. Тому ось лише цей момент, мені здається, що він вирішальний, тому що коли реально холодно, просто так не будеш чекати, тому що погода, температура дійсно буває дуже низькою. Можете подивитись на будь-якому сайті. Наприклад, сьогодні от у нас ще майже плюс, зараз вже до вечора буде там мінус 5, мінус 10, а на вихідні вже пишуть мінус 30. Тому це такі перепади, вони дуже постійно тут спостерігаються, бути до цього готові. Щодо вихідних, мені кажеться, це такий основний момент, на що треба звернути увагу, хто планує їхати от прямо зараз в кінці грудня, тому що ми приїхали так само, ми приїхали на початку, і поки ми оце знайшли якісь документи, зробили, потім ми вже, коли через тиждень-два їх оформили, ми почали шукати житло, почали
намагатися купити автомобіль, намагатися влаштувати дітей в школу. Ми стикнулися з тим, що якраз ми були ось десь у середині грудня, в це почали цим займатися. І коли ми почали дзвонити до школи, тобто підкреслю, в кого дітки, ви маєте бути готові до того, що діти спочатку йдуть до велкам-центру, вони окреме відео, якщо цікаво, подивіться. Тобто це організація при Calgary Board of Education, якщо це така загальна школа, тобто я маю на увазі не приватні, а просто як місцеві школи, то вас будуть оформлювати через Calgary Board of Education Welcome Center. Тобто всі дітки будуть проходити екзамен, вони будуть здавати там математику, мову, але підкреслю, не хвилюйтесь, якщо вони не розуміють англійською, це не проблема, їх все одно візьмуть. Тобто це мета цих екзаменів не там оцінити вашу дитину з метою того, щоб, наприклад, не взяти її, а просто оцінити рівень розуміння англійської мови дитини, її розвиток і якби дати цю додаткову інформацію батькам, вчителям, щоб вчителі вже могли зрозуміти, ну, на якому рівні ваша дитина, як з нею якби краще вибудувати навчальний процес. Тому, коли ви плануєте, наприклад, що ось, якщо у вас вже є робота є, наприклад, це взагалі дуже круто, і ви думаєте, зараз я швидко дитину оформлю в школу, і вона піде в школу. Тобто тут можуть бути моменти, тому що всі ці установи, точно дати не скажу, але приблизно ось майже близько до 20-х чисел грудня і там до 10-х чисел січня вони можуть не працювати. Підкреслю, це оці велкам-центри. Тому що коли ми залишали заявку, думали, що зараз ми швиденько, тому що в школу ми написали, школа вже нас була готова прийняти, тобто теоретично вони сказали, що місця є, за пропискою ми відносимося до цієї школи, вони нас беруть, але весь процес має пройти через велкам-центр до цього, до того, як дитина піде в школу. І коли ми пішли в цей велкам-центр, нам сказали лише онлайн, ми онлайн там заявку залишили на телефоні, а нам сказали, що велкам-центр, там дуже великі черги і скоро свята, тобто ми з вами зв'яжемось лише там десь 10 січня. Тобто якщо у вас така ситуація, наприклад, що ви маєте виходити на роботу, але у вас ще дитина не пристроєна до школи, то зважайте на той момент, що оці два тижні можуть просто випасти, тому що саме ці установи, вони зазвичай на свята уходять дуже надовго, на 2-3 тижні, і просто закладайте цей період, що, можливо, ваші діти так швидко до школи не потраплять. Далі, основний момент ще з святами. Я думаю, в принципі, всі в курсі, що Різдво тут таке найголовніше свято, Новий рік тут не дуже відмічається. І, в принципі, так, десь після 2-3 січня люди вже виходять на роботу. Але підкреслю, це дивлячись, яка установа. Якщо, звісно, це якась магазин або рітейл, то там це в них жатва зараз. Тобто всі, звісно, що працюють. Але якщо якісь такі це державні установи, то треба звернути увагу, тому що ось ці періоди можуть бути такі, знаєте, long weekend. Тобто можуть бути довші свята. І якщо це Board of Education, то там можуть взагалі довго. В якомусь в цілому, в іншому, так, свята всі основний такий великий проміжок – це на Різдво. Різдво тут 25 січня грудня. І, в принципі, це 3-4 дні так. Воно майже багато що буде закрите. Але, підкреслю, якщо у вас якась інша установа, то майже все працює, крім, звісно, що цих якихось лонг-вікенд. Щодо одягу, питає, де шукати одяг, як вдягатися, що ви вдягаєте. Вдягаємо, в принципі, все, що і в Україні. Хто знає мене близько, той в курсі, що мені завжди і в Україні було всюди холодно, особливо взимку. Тому в мене на зиму був ще з України куплений такий, знаєте, така довга куртка, нижче колін. В принципі, тут мені дуже подобається те, що всі вдягаються все, що кому зручно. Звісно, що в Україні також, але, знаєте, мені здається, там більше якась така, знаєте, важлива загальна думка, що про тебе думає, да? Тому що, наприклад, в Україні мало кого побачиш там в яких шльопках, чи босоніжках, чи шортах взимку. Ну, тому що якось це не то, що навіть не холодно, не жарко, просто якось я, що про тебе подумають. Тут людям взагалі по цим балам, люди носять все, що їм хочеться, з чим хочеться, як. І, в принципі, ніхто на це не звертає уваги, якась така свобода вибору, не знаю, ну, це класно, і тут дійсно, що люди носять все, що завгодно. Взагалі так, тут майже присутні всі такі європейські бренди, які в Україні, в будь-який мол ти зайдеш, там будуть всі ті самі марки майже, що й вдома. Лише тут дуже багато таких поширених аутлетів, типу Marshalls, Winners. У мене було відео, я розповідала, якщо ви хочете купити новий одяг дуже гарними цінами, завітайте спершу в Winners. Це така, як мережа магазинів, де дуже-дуже багато речей минулих колекцій по дуже класним цінам, в 2-3 рази дешевше, ніж, наприклад, на сайтах.
Там дуже багато косметики, дуже багато дитячого, жіночого, чоловічого одягу. Взуття небагато, але є дуже багато для домашнього такого декору, посуду, якихось, не знаю, навіть якась трохи їжа. Ну, їжа там, звісно, ви не будете за їжею, він розходить, але якихось таких супутніх товарів дуже-дуже багато. І мені здається, що саме коли ось мені треба, наприклад, якась косметика або ось дві куртки я купила, бо дуже класним цінам, то ми, звісно, завжди їдемо в Вінерс, тому що там, в принципі, все набагато дешевше. І я думаю, що всі, хто в Канаді давно, підтримують мене, тому що це, правда, таке класне дуже місце, тому обов'язково туди завітайте. І щодо роботи, якщо кажуть люди, що не їдьте взимку, нема роботи, звісно таки, підкреслюю, ми приїхали взимку, ми відразу знайшли роботу, що я ще чоловік, але в чоловіку, звісно, трошки була інша ситуація, тому що він, йому знайомі допомогли знайти роботу, тому якщо у вас тут десь є якісь друзі, знайомі, обов'язково заздалегідь намагайтеся знайти роботу, складайте резюме. Чи легше знайти роботу тут чи там? Звісно, що легше знайти її, коли ви вже на місці. Елементарно, тому що ви вказуєте вже місцевий, наприклад, телефон. Тому що дуже часто, коли роботодавці бачать, що телефон не місцевий, бо просто не вказаний, вони вже можуть зрозуміти, що, мабуть, таки людина ще не тут. Але, підкреслю, все реально. Якщо ви гарний спеціаліст, у вас є необхідний досвід, у вас обов'язково гарна мова, то, звісно, це все підвищує ваші шанси на пошук роботи, ще навіть знаходячись на тому березі. Але коли кажуть, що роботи нема, взимку все стоїть, це неправда. Роботи є, повторюсь, я знайшла взимку роботу бухгалтером, чоловік знайшов на вікнах також взимку роботу. І не дивлячись на те, що на вулиці мінус 25, ті самі вікна, вони встановлюються. Ніхто, ну, звісно, якщо там вже взагалі якась завірюха, то мінус 25, можливо, вже не будуть вони встановлювати вікна, але якщо тиха сонячна погода, мороз – це не перешкода, тобто будівництва, всі ці вікна, якісь інші такі, скажімо так, сезонозалежні галузі, вони все одно все працюють, тому не вірте людям, які кажуть, що не їдьте, тут нічого нема, все тут є. Звісно, що коли у вас є якийсь запас фінансів, трохи робити легше, більш морально, спокійніше, але в цілому, в принципі, все норм, все ок, хто хоче їхати, звісно, їдьте. Знову ж таки, нікого не раджу або нікого не відмовляю. Якщо у вас просто є така мета, є таке бажання спробувати, яка Канада, то я думаю, це можна зробити в будь-який період. І просто треба звертати увагу на те, що а, холодно, б, що трохи можна буде більше потратити коштів на якісь таксі, пересування, тому що це не дуже комфортно робити, як, наприклад, літом. Підготуватися з нормальною одежею, звернути увагу на те, що вихідних може бути багато, в школу не так швидко потрапити, як зазвичай. І, в принципі, якщо у вас є мотивація, у вас є знання і трохи фінансів запас, то, думаю, все це буде зробити набагато легше. І той, хто бажає, хто шукає, я вірю, що він зазвичай знайде швидко і все в них буде добре. Тому в мене на цьому все. Якщо було цікаво, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки та до нових зустрічей. Бувайте!